Українські гради нищать російських окупантів на Донеччині. Бійці ведуть вогонь за координатами, а потім швидко їдуть, аби не бути поміченими ворогом. Ситуація на цьому відтинку фронту напружена, каже боєць на псевдоворон, але ЗСУ її контролюють. Даємо ворогу відсіч, він намагається наступати, але от, як ми працюємо, то вони не виходить в них. Ну, війна не дається легко. Це вже це не Харків і не Херсон, не жести доброї волі, це вже буде зовсім інше, і це буде набагато тяжче, тому що за перші два рази вони вже зрозуміли нас, і вони зараз укріпляються, але ми зможемо. Ми знаємо, за що ми це робимо. Таких агресорів потрібно розбивати повністю, принаймні на своїй території. Якщо зупинимось на тому, що є там перемир'я, то все, прийде ще, ну, хай десяток років, підуть далі. Перемир'я, я думаю, з таким агресором неможливе. За даними Генштабу ЗСУ, росіяни наступають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Бійці ЗСУ за добу відбили понад півсотні атак. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.